Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Діяльність багатьох благодійних фондів в Україні зосереджена на виконанні важливих задач. Отож, про діяльність одного з них будемо говорити у студії вже зараз з Дмитром Кісловим, представником благодійного фонду, і Аліною Дмитровою, спеціалісткою з організаційних питань благодійного фонду. Рада вас бачити. І взаємно. Справді, говоримо сьогодні про діяльність благодійних фондів. Взагалі, як би ви оцінили в Україні зараз таку діяльність в цілому, може, на прикладі вашого благодійного фонду? Ми, от благодійний фонд «Обійми Україну», відкрились 5 мая цього року і вирішили, так сказати, на своїх началах, без всякої лишньої допомоги, організувати все це в дружеській обстановці. И помогать людям. И мы так заметили, ну, при общении с людьми, которые также этим занимаются, что все этим прям горят, чтобы ездить, помогать. И животным, которые, вот, например, в Харькове были спасены, и также самые людям, переселенцам. І всі цим намагаються допомагати, звісно. Де, як ви знаходите тих людей, яким справді потрібна, потрібна допомога? Тому що зараз можуть бути різні ситуації. Багато людей приїжджають і їдуть далі, наприклад. Хтось залишається в місті, намагається знайти собі роботу. І на перший час також їм дуже потрібна допомога. Але люди можуть про це не говорити, наприклад. Так? І ми знаємо багато випадків, коли благодійний фонд існує, ну і чи волонтерські організації так само, так, а люди потерпають. Тобто, насправді, отакий зв'язок між тим, кому це потрібно, і хто міг би допомагати, він дуже часто розірваний. Аліно, так. Як ви вважаєте? Наш фонд, ось у нас є наші додатки, інстаграм-сторінка, телеграм-сторінка, тобто ми все розпочали з нуля, про нас ніхто не знав, ми зібралися молоді люди, активні, хто хоче допомогти дітям, людям, переселенцям в першу чергу. Також приюти з тваринами. Ось, ми зібрались, все це організували власними силами, власними коштами, тому що у нас не спонсорів, нікого нема. Тобто ми самі зібрались, це все зробили. Почали з нуля, розвозили спочатку гуманітарні набори, тобто харчові продукти. Потім люди почали про нас трішки дізнаватися, тобто ну, друг другу розповідати. І запити в інстаграм-сторінку, в телеграм-сторінку поступають тепер самі. Тобто люди з нами зв'язуються, залишають запит. В основному це харчові набори, гуманітарні набори, набори гігієни. Угу. Ну, це саме не головне. Справді, зараз, якщо так взяти до уваги те, скільки чого потрібно, то не з всіх грошей може не вистачити. Тобто, да. Я розумію, що це ну, власні ваші кошти, конечно. Так? Це так. Те, що ви вже заробили, те, що можете віддати на якийсь час. Але ж вони закінчуються все одно. Тобто, треба шукати спонсорів, які можуть допомагати. Може, якимось чином зможуть допомогти. Може, через них можна отримати допомогу. Тобто, ну, якось вирішувати, тому що люди зараз виснажуються. І чим далі, тим більше. Ми бачимо таких випадків, коли йде і вигорання, і емоційне, і фізичне, і коли люди вже настільки окутані тим хвилюванням, вони вже не знають, як бути далі. Тобто, насправді, багато чого зараз треба відновити і поповнювати ресурси. От, з приводу поповнення ресурсів, от як ви вважаєте, наскільки вас вистачить? Оце питання дуже важливе. Хотів би заметити, коли ми от приїхали в село Воложське і побачили, в якому стані знаходяться люди, тут уже по поводу истощенности никакой нету речи, потому что им хочется просто помочь. Потому что когда ты заходишь в спортзал, и там, где лежат бабушки, дедушки, они все спят на полу, и в таких условиях, ну, тут даже не идет речи о том, чтобы ну, там, как-то устать от этого и тому прочее. Просто хочется приехать, лежит бабушка, и передать ей покушать, чтобы она была не голодная. Самое главное, так... харчи, да, гигиена. Да. Тобто вони потребують тільки от, ну, елементарних речей. Вони тікали, у них з собою нічого нема. Навіть просто літні речі, взуття. Ну, все те, що для нас це ну, нормально, воно в нас є. Ми намагаємося їм це надати. Угу. А так, по поводу каких-то денежних, може, там, спонсорських денег, да, це от інтернет, соцсети. А хто зараз? Чи був такий запит, ну, заклик, да? Заклик до тих людей, які можуть. Чи ви намагалися якимось чином сповіщати про це? І як люди, наскільки охоче, наскільки вони можуть? Ну, справді, охоче зараз всі охочі. Просто хтось може, а хтось не може. Так, ну, от,
взяти, наприклад, наше місто, да? Ну, я, наприклад, не дуже багато знаю у нас організацій благодійних. Ну, є люди, напевно, вони власними також силами допомагають. А так, фонди, які, напевно, відомі на всю Україну, ну, тобто ми з ними не співпрацюємо, про нас, напевно, вони і не знають. Тому ми власними силами намагаємося себе прорекламувати, так скажемо. Показуємо те, що, чим ми займаємося, надаємо звіти, тобто, щоб люди бачили, що ми можемо їм допомогти. Ну, можливо, тоді через вас, якщо будуть більше знати, так, можливо, через вас будуть також надходження і можна буде передавати і вже не тільки власні кошти витрачати, а ще і передавати те, що люди там потребують, так? Ну, можливо, ті ж самі набори гуманітарні. Так. Якщо так. Хтось може, будь ласка, тоді можуть привезти так. Вам, а ви вже доправите, наприклад, так. Тобто у нас всі це також працює. Ми зараз знаходимось на ЖК Брама, тобто там наш склад Володимирська 1, і туди люди можуть звозити гуманітарну допомогу, тобто речі. У нас це вже працює, люди з ЖК також допомагають, ну, хто чим може. Угу. А як ви взагалі організували увесь склад і ту логістику, яка потрібна була, і дізнавалися? Тобто, хто цим займався? Це Аліна, чи це можливо? Вся команда. Нас порядка 15 чоловік в команді. И мы, когда только пришла идея помочь, потому что до этого мы помогали каждый сам по себе, ну там отправляли деньги, либо там находили тех людей, да, которые там нуждаются в помощи. А потом мы просто решили объединиться и сказали, давайте делать как это все вместе. Угу. Это друзья между собой? Друзья, да, между собой. Друзья. Да. И мы также самого в ЖК Днепровская Брама, там где у нас находится склад и как бы офис, мы там не только собираем гуманитарку, мы также самое к нам приходят нуждающиеся люди, переселенцы, и мы также самое там и помогаем, оказываем помощь, там, одежда, вот все, что мы можем помочь, мы помогаем. Угу. А люди звідки переїхали, и ось чи знаєте ви ті історії, з якими люди приїхали? Да. Чи вони діляться з вами? От так, як ну, вони насправді вони не дуже охотно не дуже охочі всі ці от, історії хочуть вспомнити. Але це важко психологічно. Так, так, дуже важко. Вони такі трішки замкнуті, але ну, дехто от вони з 14-го року, наприклад, переселенці. Хтось приходить, які от з Мелітополя, Краматорськ, ну, тобто от Луганська, Донецька область найчаще. І ну, запити ті ж самі: гуманітарна допомога, харчі. Ви перевіряєте документи? Тому що ну, зараз можуть люди прийти тих, кому це потрібно, а можливо хтось буде наживатися на цьому. Ну, я не знаю, може, так? Тобто, насправді, може. У вас були такі підозри, що комусь дати, комусь... У нас, розумієте, така специфіка, так сказати, нашої роботи, скажімо, нашої служби. Це не робота, це служба людям. Всім малоімущим людям, наприклад, в Дніпропетровську теж люди, некоторі залишились без роботи. Це теж да, дуже важливо да, зараз в військовий час. Конечно, так, звісно. І у них нету ні денег, там, ну, какие-то у них є там фінансові проблеми, ми так же само їм можемо помочь. Ну, конечно, у нас более направлено йде на переселенців, які там з Харківської області, да, їдуть сюди, щоб бути в безпеці. І так же само ми їм допомагаємо. Ми всім пытаемся помочь, скажімо так. Ну, от ми були в приютах для животних. До речі, з приводу да. Ось таких притулків для тварин, зараз там серйозна також дуже нестача. І що стосується кормів, це взагалі окрема тема, вона завжди актуальна, так? А ще, крім того всього, потрібна ще і ветеринарна допомога. І не завжди притулки мають таку можливість звернутися і отримати безкоштовну допомогу. Потрібно за щось платити, за ліки потрібно там, просто щоб оглянули навіть. Тобто, насправді, дуже серйозне питання зараз так. Цим. Ми були в двох притулках. Дуже велика кількість тварин, собак, там понад 300 в одному, понад 600 і диких тварин в другому. Це Пегас, ну, дуже великий притулок в області. Ми туди їздили, відвозили те, що могли, ну, фрукти,
для тварин, тому що там, ну, там дуже велика кількість диких тварин. Ось, ну, це перший притулок, який ми потрапили, і там дикі тварини, верблюд, який їсть 40 кілограм на день. Ну, тобто їм потрібно все. І овочі, і фрукти. Ну, хто чим може, допомагає. От в мене зараз така виникла ідея. Знаєте, от є в деяких місцях в Україні, так, ми знаємо, що там в селах вирощують люди свої фрукти, свої ягоди, те, що там вродило. Так? І дуже часто немає збуту. Тобто вони не знають, що робити з цими, там, не знаю, абрикоси пропадають, там, чи яблука, чи там груші, чи щось іще. Можливо, є таке кооперування, що приїхати, загрузити, затарити і відвести, наприклад, тим тваринам, яким це потрібно. До речі, хороша ідея. Ну, да. У нас таких поки нема. Тобто ми не співпрацюємо ні з ким, у кого є зайве. Ну, можна, до речі, можливо, така ідея також би працювала. Тобто я до чого це веду? Що є люди, які вирощують, яким може і надлишки треба було б кудись діти, так? І справді є люди, які можуть відвести, забрати і нагодувати тварин, так, щоб вони хоча б якийсь час протрималися ще. Ну, це, ну, взагалі хочеться, щоб всі були живі і здорові насправді. Да. З приводу логістики в Україні тут зрозуміло, а чи не співпрацювали ви з іноземними, наприклад, волонтерами, які могли би також переправляти? Да, ми от сотрудничаємо з World Center Kitchen. Здесь є у них, так сказать, ячейка. І ми от ми з ними договорились, вони нам допомагають так же само. Це от, наверное, единственная иностранная, так сказать, волонтерська організація, яка нам допомагає. Вона дуже масштабна, тобто про них знають майже всі. Вони допомагають і харчовими наборами, і готують їжу, роздають в нашому місті. Ну, тобто по всій Україні вони і в гарячі точки відправляють, ну, тобто дуже допомагають. Харчові набори ось предоставляють вони нам. Так, одні. Ось ті 15 людей, які працюють активно, вони ж також і загружають, і розгружають, ви ж все робите самі, так, можна сказати. Все вмісті, чи вам потрібні волонтери? Можемо зараз звернутися до людей, у яких, можливо, немає фінансової можливості, але є руки, є бажання допомагати. Можете звернутись, і можливо, також люди зможуть приєднуватись. І, так, тим ми більше, тільки що, за. Тим більше, що ви, якщо себе зарекомендували вже як така організація, яка може це робити, так, і незважаючи ні на що, то це дуже велика справа. Ну, зараз люди не дуже й довіряють. Якийсь був такий період часу, коли благодійні фонди чи благодійні організації не завжди могли себе проявляти так, як би хотілося. Так? Ось як зараз, як ви думаєте, чи тут є якийсь такий хоча б маленький відсоток недовіри, чи такого вже немає? Чи зараз люди просто хочуть хоча б вижити? Я думаю, по поводу недоверия оно, безусловно, имеется, потому что сейчас вот даже вот, бывает, когда идут гуманитарные помощи, они просто разворовываются, и некоторым людям это, ну, просто не доходит, там, какая-то колбаса, там, вода и тому прочее. Мы на это все не смотрим, мы просто делаем свою службу, свою работу и просто помогаем. Просто если мы будем отвлекаться на другие фонды, на другие какие-то волонтерские организации, мы, ну, не будем успевать ничего. Мы сами своими силами, вот, мы делаем это хорошо. У нас, так сказати, така місія появилася. А як ви, ну, от після того, як ви отримали таку місію, так, і вона вже успішно у вас працює, є якісь почуття, от, які виникли у вас? Що так далі? Чи не хотілося б вам поїхати, от, як дівчині, не знаю, за кордон, там, влаштувати собі інше життя? Чи будете за кордон, тут вже? От, з самого початку війни не планувала і не планую. Тобто я хочу жити в себе вдома, в Україні, тобто це мій дім, і кудись тікати не хотілося б. Хочеться допомогти людям, ну, просто розумієш, в якій вони складній ситуації. Прийшла війна, і вони залишились без нічого, без домівок, без їди. І хотілося б їм це все надавати, як можна більшій кількості людей. І якось на взаємовигодних, що ли, условиях, умовах, так. А ви принесли до нашої студії чудові малюнки. Да. І просто можна дивитися дуже довго на ці роботи, ну, неймовірні. І я так чула, що це роботи переселенців, так? Так, одного з переселенців, так, який вам подарував їх, так? Да. Я так розумію. Ну, ми ближче покажемо справді чудові малюнки, виконані в такій, ну, сміжна техніка. Змішана в нього техніка, так. Це дідусь з того ж селища Волоське, яке ми відвідували. Тобто там переселенці
похилого віку, інваліди, діти, ну, тобто там велика кількість людей. І ось ми з цим дідусем трішки познайомились поближче. Він з 14-го року знаходиться ось в таких умовах, переселенець. І він живе, і от йому вистачає того, що в нього зараз є. Але ось він нам подарував ці малюнки, він їх просто малює олівцем зазвичай і роздарює всім, ну, кому вони подобаються. Просто неймовірні, дуже гарні малюнки. Да. Так, бачите, які талановиті українці, скільки зараз у нас таких людей, ну, різні, зовсім різні. Ну, як не допомагати, як взагалі пройти повз? Так. Дідусь дуже талановитий, відвертий, відкритий. Він із Попасної Луганської області. А тут ми бачимо така чудова зима, і видно, що дуже тонка техніка така. Тут олівець, трошки є фарби, наче, мені так здається, і тонко-тонко так все вималювано, кожен штрих. Кожен штрих цей дідусь отак от чудову таку зробив роботу. Ну, неймовірні роботи. Я дуже дякую, що ви принесли до нашої студії і показали нам, тому що це теж такий приклад. І наостанок хочеться почути від вас, можливо, якісь звернення, можливо, це будуть просто побажання для українців. От по поводу рисунків хотів доповнити. Ми плануємо їх виставити як би на аукціон для благотворительних цілей. Дідусь зараз собі іщить жилье, і ми думали таким от образом зібрати якусь фінансову, так сказати, допомогу йому. Щоб он себе мог сняти жилье, не жив в тих условиях, в которых он сейчас находится. Хотя бы хоть одному человеку помочь, это вот было бы, я думаю, замечательно. Тим паче, 8 років так живе. 8 років людина живе ось так, з 14 року там приїхав. І бачите, знаходить сили малювати. Ну це, можливо, його і рятує. Заспокоює. Ну, тобто йому це дуже подобається. Він цілими днями займається цією справою. Да. Алін, ну від вас тепер, чи побажання наостанок? Ну, хотілося б сказати людям, що дуже потрібна допомога, потрібно якось взаємно допомагати і гуманітарно, і речами, і харчами, тобто людям зараз потрібно все. Для нас це елементарні речі, для них це дуже необхідні речі, тобто ми завжди відкриті, завжди чекаємо на вас в нашому гуманітарному штабі на вулиці Володимирська, 1, і будемо приймати вашу допомогу і вже надавати її тим, кому вона дуже необхідна. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Дякую за ту велику роботу, благородну справу, якою ви займаєтесь і почали це робити успішно. І знаєте, що саме ви робите, йдете вперед, незважаючи ні на що. То так ми наблизимося до перемоги. Согласен. І вам спасибо. Дякуємо дуже вам. Мирного неба всім нам бажаємо. Дай Бог. Це найголовніше. І зустрінемось за декілька хвилин.